Одним із лідерів з пандемічних антирекордів є столиця. Тут уже фіксували більше 2000 захворівших за добу. Тож від завтра місцева влада таки закрутить карантинні гайки іще сильніше. Про це та інше нам готовий розказати особисто очільник міста, мер Києва Віталій Кличко, з нами на прямому зв'язку. Пане мере, вечір добрий. Скажіть, будь ласка, яка ситуація у лікарнях Києва на цю годину? На початку карантину ви пророкували колапс медичної столичної медицини. Наскільки тривожна ситуація зараз і що робитиме столиця, якщо лікарні будуть заповнені на 100%? Доброго вечора ще раз. Можу сказати, що ситуація дійсно складна. Щодоби ми госпіталізуємо по 500, 600, 700 людей в нашій лікарні. Можу сказати, що зараз лікарні майже повні. Збільшується кількість людей, які потребують кисневої підтримки. Більше 3000 пацієнтів знаходиться в важкому стані. Не таємниця, ми офіційно даємо інформацію, що доби від 40 до 50 людей, на жаль, вмирають від вірусу. Ситуація складна, що стосується колапсу медичної системи. Ми намагаємося зробити все для того, щоб цього не сталося. Зараз у місті Києві підготовлено більше 6 тисяч ліжок, 6200 ліжок. Заповненість лікарні, я вже казав, понад 80%. Зараз в наших лікарнях знаходиться більше 5 тисяч людей. І зараз ми можемо говорити популярні, непопулярні кроки. Розуміємо, що всі втомились від обмежень, але у нас залишається тільки один метод. У нас насправді два методи. Масова вакцинація, на жаль, до цього поки що рано говорити. І залишається один метод, яким користуються всі країни, і Західної Європи, і всі країни – локдаун. Зменшити, розірвати цей ланцюг передачі інфекцій – це одне з таких суттєвих речей, які можуть зупинити розповсюдження інфекції. І тому з завтрашнього дня в місті Києві закриті школи, дитячі садки, буде працювати весь громадський транспорт, але по спецперепускам, які ми зараз надали всім підприємствам, від яких залежить життєдіяльність нашого міста. Зрозуміло. Зрозуміло те, що потрібно закручувати гайки, більш жорсткі заходи. До речі, локдаун, він зараз оголошений до 16 квітня. Він може бути подовжений і далі, якщо не буде давати результатів? Все буде залежати від ситуації. Якщо ситуація покращиться, то локдаун закінчиться 16 квітня. Якщо ситуація не буде покращуватись, і ми будемо бачити, що кількість хворих зростає, ми не виключаємо, що локдаун буде продовжений. Будемо сподіватися, що кияни та гості столиці будуть дотримуватись правил жорсткого карантину. Давайте трошки пришвидшимо темп, у нас мало часу залишилось для спілкування. З 1 січня медики не отримують так звані надбавки перехідного періоду. Столична влада зараз щось доплачує медичним працівникам? У нас же їх дуже бракує. Наскільки от великий дефіцит медиків у столиці, до речі? Місто Києво виділило 1,5 мільярда гривень з бюджету столиці для підтримки медиків. Не будемо забувати, медики – це солдати на передовій. І кожного дня ми фіксуємо також 30-40 медиків хворіють, також заражаються від вірусу. І вкрай важливо, ми повинні їх берегти. І тому перша вакцинація йдуть – це медики, працівники тих підприємств, які вкрай важливі для життєдіяльності нашого міста. І медики – це в першу чергу. Що стосується надбавок, місто залишило надбавки і виплачуємо по 5 тисяч гривень кожному медику, який працює зараз з хворими на інфекцію. Це більше 27 тисяч медиків. Зрозуміло. Ви анонсували закупку для Києва 1 мільйон доз вакцин. Як тривають ці переговори з виробниками і коли можна чекати на вакцинацію від Кличка? Попередні домовленості у нас є з підприємствами, які будуть постачати, але зараз дійсно збій і затримання поставок і в багато країн Західної Європи, і також зараз зарано говорити однозначно, коли буде вже складений контракт, і ми зможемо говорити про чітку дату отримання вакцини, ми обов'язково всіх проінформуємо. Зрозуміло. Я дякую вам за цю бесіду. Глядачам нагадаю, мер столиці Віталій Кличко відповідав на мої питання.